Добрий вечір. Вітаємо всіх в прес-центрі медіагрупи «Накипіло». Як завжди, в четвер у нас проходять лекції з істориком Андрієм Парамоновим. Прошу, пане Андрію, вам слово. Добрий вечір. Дуже дякую, що ви сьогодні завітали. Прес-центр «Накипіло». Сьогодні ми поговоримо про конструктивізм, але конструктивізм особливий. Про той, про який майже ніхто не звертає уваги із професіоналів архітекторів або дослідників архітектури. І мені дійсно, якби цей стиль, я чесно скажу, він мені не дуже подобається. А не подобається він більше тим, що, от скажімо, ви бачите ілюстрацію, з якою розпочинається моя розповідь, на якій ми бачимо «Газпром». І майже всі дослідники, які займаються цим періодом, вони, звісно, вважають, що треба писати щось про «Газпром». Ну і є у нас дійсно ще велика кількість таких же парадних будівель конструктивізму, от, які просто добистями люблять ці дослідники 30-х років. От. І таким чином переважують якби інтерес до цих об'єктів, ніж до інших. Це перше. По-друге, у нас була в Харкові до повномасштабного вторгнення дуже цікава дослідниця. Я був двічі на її лекціях, присутній був на її екскурсії для іноземців. І взагалі дивився її підкасти, мені дуже подобалось все. До того моменту, як вона почала розповідати таке, що вона прийшла в архів, а їй ніхто не допоміг, і вона нічого не знайшла. Ну, тобто такі дивні для мене речі, що ніхто нікому не потрібен допомагати. В архіві всі працюють саме по собі, це зрозумілі речі. Співробітник читання зали може тільки підказати, що тобі шукати і де. Інший момент, що потім в їх підкастах розпочалась така майже в кожного разу, вона казала про те, що жодного документу про ті часи, про будівництво у Харкові будинком конструктивізму нічого не збереглось. Ну, це мені більше що обурило. Взагалі мене обурює, коли кажуть, що в архіві у Харківському нічого немає. То просто, звісно, що це незрозумілі для мене речі. І я перестав на неї звертати увагу взагалі і вирішив подивитися, чи так воно на самому справі, чи ні, чи все ж таки щось там є. І буквально перші ж знахідки стосувалися багатьох таких будівельних контор, які будували в столичному Харкові у 20-ті роки, початку 30-х. І будували дуже активно, причому зберігається і проєктна документація, і до того, що там саме така дрібничка, да, там, хто з робітників працював, чим займався, скільки отримав зарплатню, хто був там прорабом, там таке інше. Ну, до ретірадного міста, де воно повинно бути, як повинні жити робітники, де їх набирали, там, де їм готували їжу, скільки раз за робочу зміну їм цю їжу давали. Тобто все це є. Просто немає у людей бажання щось відпрацьовувати. І я бачу, що здебільшого інформація про ті ж столичні такі верхівки цих будівель, столичні будівлі, то вони описані вже неодноразово, все те саме на новий лад. Саме тому, мабуть, я припинив свій проєкт, я хотів видати таку книжку про будівлі Червоної площі, під час окупації, тобто 1941-1943 років. Я вирішив, що я не хочу цього робити, тому що, щоб не впадати у цю ж халепу, як і інших, тобто писати тільки про ті будівлі, які вже доволі відомі. Ну, і цю ілюстрацію я поставив, щоб згадати ще раз Юрія Ворошилова, якого
вже з нами поруч немає. Він у засвітах, і мені дуже подобаються його фотографії, які він залишив мені для користування. От тому я з нею і розпочав, хоча вона начебто не стосується теми. Ще один момент, який мене теж доволі багато разів дратував, це відношення до пам'яток архітектури і взагалі до будинків тих часів. Ну, скажімо, як оцей будиночок на перехресті сучасної вулиці Ярослава Мудрого і вулиці Мироносіцької, який дослідники архітектури вважають, що він саме побудований в стилі конструктивізму, і ось він такий з самого початку і був. Тобто це для мене теж дуже прикра помилка цих дослідників, тому що цей будинок було побудовано у 1906-1907 роках одноповерховим в родиною Косікових, це такі купці сумські, от які для них це була така харківська резиденція. От, дуже класний був будиночок, от, за своїм проєктом, цікавим, да. Тут були всі блага цивілізації на той час, тобто проведена була і електрика, і каналізація, і водопостачання, тобто все, що тільки можна, все в цьому будиночку було. Окремо була мансарда для проживання прислуги, ну і от, як це було в 20-ті роки, коли Харків став столицею України в ті часи. І, звісно, що не вистачало взагалі житла для не тільки для чиновників харківських, але й для співробітників різних закладів і освіти в тому числі, і для якихось таких службових там приміщень для необхідних для служб, які от працювали у Харкові. Тобто весь час була потреба в житлі. До речі, ця проблема була і до революційні часи, гарного житла не вистачало, і звісно, що домовласники пізно спохватились ще до революції, коли почали будувати багатоквартирні, багатоповерхові будинки, і от ця проблема, вона перейшла і у 1920-ті роки. Привід для того, щоб активізуватись будівництво наявне, і дійсно влада тодішньої Українсько-Радянської Республіки приділила цьому дуже багато уваги. І от саме перше, що тоді робили, це надбудовували поверхи. Ну, в цьому випадку ще більш-менш, але в інших, от скажімо, ви зайдіть на Максиміліанівську вулицю і побачите, особливо якщо обходити будинки з іншого боку, тобто позаду, то ви побачите, що скільки там поверхів додавлено, як незграбно це зроблено, і взагалі воно виглядає дуже жутко. Це перший був варіант. Ну і дійсно другий – це будувати нове житло. Вже не було приватних землевласників, тобто Харків міг розпространятись і в будь-яку сторону, де йому було вигідно, тим більше, що з 1923 року були вже плани до добавки земель для міста Харкова, і він, по суті, отримав величезні площі з підгородніми слободами, от, і тобто йому розпространятись було легше, тому що вже була якась земля. І от далі була проблема з організаціями, які повинні були будувати це житло. І дійсно були такі державні структури, ну, скажімо, там Харківбудстрой, да, чи Харків ще там Пайстрой, да, тобто багато таких було організацій, які фінансувалися державою. А от в тому ж майже 1926-27 році була організована ще така цікава організація, як кооперативне будівництво. Взагалі кооперативне будівництво кінець 20-х,
перша половина 30-х років, воно процвітало у Харкові. І от одна із таких організацій, яка мені дуже подобається по своєю діяльності, це було Харківський окружний союз житлових кооперативів. Ну, ми будемо називати його «Жилсоюз» для упрощення, щоб подалі це вже не повторювати його велику назву. Чим мені подобається ця організація? Ну, по-перше, тим, що по ній дуже багато всіляких документів від самого початку і до самого кінця. Тобто вона представлена дуже широко архівними джерелами. По-друге, в цій організації працювали доволі цікаві люди, які, якби я б сьогодні про цю організацію писав би книгу, то там і половину з них можна було б докласти до біографії та тих людей, які там не тільки архітекторів чи проєктувальників, але й інших особистостей, там членів правління, от, або людей, які займалися там іншими якимись галузями в цій організації. Ну і по-третє, що вона була найкращою у Харкові серед кооперативних будівельних організацій. Хоча, дійсно, вади у неї були, як і у більшості, але це проблеми були тих часів. І от, коли я почав перебирати ці документи, то, дійсно, я звернув увагу на упорядкованість всіх цих джерел. І цікаві якісь моменти, які могли мене як дослідника, який більше опирається там на джерела дореволюційних часів і пише про будинки саме дореволюційного Харкова. Але я вирішив для себе, що можна позбирати якісь відомості про будинки і кінця 20-х, початку 30-х років. І дійсно перший будинок, який мене зацікавив, це будинок, який якраз не зберігся до наших часів, але його залишки, вони присутні сьогодні, тобто це Павлівська площа, там, де був перший Макдональдс, нам відома ця будівля. Ну от вона в такому вигляді існує після Другої світової війни, коли будинок постраждав під час вуличних боїв 1942-43 років, і його перебудували, і він має такий вигляд. Дійсно прикро, тому що для мене більш цікава була б інформація або її вигляд такий, який був будинок в ті часи, от, коли його почали будувати. А справа в тому, що Жилсоюз, він вже почав будувати, причому він працював не тільки у Харкові, а по Полтавській області, по Дніпропетровській області, по Луганській, безліч проєктів, які вони втілювали в життя в цих областях. І у Харкові вони якби для себе починали так новий шлях. І у них було декілька таких місць, де вони орендували такі приміщення, де розміщувалися різні структури. А структур доволі було багато. Ну і їм потрібно було власне приміщення. От коли вони дізнаються, що у 1928 році на цьому дворовому місці буде знищуватись старі ветхі будинки, от так виглядала ця територія перед тим, як будуть прибирати ці старі будинки. І місто продавало ці території будь-кому, хто б захотів. Жилсоюз доволі швидко зорієнтувався і вирішив, що їм ця площа необхідна вкрай, щоб побудувати свій власний будинок, необхідний для от розміщення всіх служб на місці, тому що вони дуже страшні гроші тратили на оренду приміщень. Ну і от розпочинають проєктування, причому це все дуже дивно, якби така потужна будівельна структура, яка мала безліч своїх там
архітекторів, проєктувальників, велику кількість людей, які були консультантами, і їм треба було дуже швидко подати цей проєкт і як можна швидше побудувати, щоб переселити туди всі свої служби. Проєкт ще фасада не існувала, але вони вже розпочали проєктувальні роботи, щоб їх затвердити у міській владі. Буквально все це робилось там, день, два, три, от такі терміни на кожну операцію. Причому тут головною проблемою для них було те, що будинок стоїть на місці, де проходила стариця річки Харків колись. І тому їм треба було спочатку би розробити якісь дослідницькі роботи, виявити, який же там нижче ґрунт, де він залягає, а після того вже щось проєктувати. Ну, часу у них не було, і тому вони вже зробили якісь намітки, потім розпочали затверджувати фасад будинку, а потім вже проводили і роботи бурильні. І коли виявилось, що основний ґрунт, материнська порода залягає доволі глибоко, то вони долучили до роботи такого Льва Ейнгарна, дуже такий цікавий спеціаліст у Харкові працював, який на той час був майже без роботи, і він консультував такі от організації, як «Жилсоюз», і в тому числі розробляв проєктні роботи щодо бетонних конструкцій. А, до речі, на той момент, коли вони його вже взяли консультувати, вони ще не розуміли, як вони будуть робити цей будинок. Чи вони його будуть робити з залізобетону, чи все ж таки буде конструкція з цегли. Тим не менш, людину взяли, вона доволі суттєво їм допомогла працювати, і вийшов такий доволі стильний будинок, який ми бачимо його тільки з такого ракурсу. По крайній мере, у мене немає іншого зображення цього будинку. Бачите, яке потужне склинення на четвертому поверсі, тому що будинок цей було предназначено саме для цього Жилсоюзу, і на верхньому цьому поверсі розміщувались проєктувальники, тобто їм потрібно було багато світла, тобто вони були таких передових поглядів, що архітектори, всі люди, які причетні до них, вони повинні бути в найкращих умовах, ніж інші. На першому поверсі вони вирішили розмістити такий доволі теж сучасний магазин з різними будівельними товарами. По суті, це був перший такого роду магазин у Харкові. І тут цікаво, що вони стикнулися з величезними проблемами на той час, щоб наситити його необхідною продукцією, тому що це було доволі важко. Харків будувався скрізь. Тобто там, як не старалась міська управа забезпечити діяльність там руху транспорту по вулицям, в ночний час перевозили грузи, а здебільшого гужовий транспорт. Да? Тобто і цим організаціям треба було перевозити вночі, скажімо, цемент з залізничної станції, розгрузити, перевезти, а потім ще або прибирати навоз після цих коней, а їх там тисячі йшли, розумієте? Тобто або прибрати їм навоз з вулиць самим, до чого мати було треба свою окрему команду, або сплачувати страшенні гроші для міської думи чи міської управи, щоб вона займалася саме цим сама. Інший момент, що також по всьому Харкову були ці будівельні ліси, загорожені забори,
прийшлось Харкову зробити свою промислову міліцію, яка займалася суто охороною будівельних об'єктів. Причому ця міліція не скільки охороняла, скільки сама ж розворовувала. Яскравий приклад до цього будинку, що коли вони спробували наняти людей, що будуть охороняти, от, то вони разом із міліцією розкладали і затримали одного міліціонера, який попався на цьому, але суть від того не змінювалась, тобто подальшому ми ще побачимо більш яскраві приклади, як їм приходилось поступати в тому випадку, коли бачили, що крадіїв дуже багато. Цей будинок вони побудували до 1930 року, але тут цікавий є момент при будівництві, що їм прийшлося встановлювати пічі для опалення і сушити стіни, сушити фасади, ну, тобто, щоб скоріше це висихало, інакше не можна було провести внутрішні роботи. А час спливав, ці орендатори, до речі, підняли їм ставку за оренду вдвічі, розуміючи, що вони скоро підуть, а от вибору в них не було, ну, тобто, обходили їх з усіх боків. І от дуже теж цікавий момент, що начебто серйозна організація, але хто ж проєктував фасад будинку? Юрій Ігнатовський, який на той час тільки-тільки закінчив освіту архітекторську, і одразу він почав проєктувати. А от внутрішні роботи проєктував взагалі студент на прізвище Хавін, який взагалі був оформлений як робітник, а прийшлось потім йому відмовитись від цієї роботи постійної, і він перейшов на здільну, щоб тільки ну, якось працювати не в робочі часи. Так що начебто людей вистачає, і в тому ж розрі не вистачає професіоналів для будівлі, власної будівлі. Тут же є і інша проблема, що коли вони почали вже оформлювати цей будинок всередині, то виявилося, що більшості будівельних матеріалів у 1929 році вони купити не змогли. І постійно щось шукали на заміну. От. Якісь проблеми були і з робітниками, тобто в Харкові з 1929 року з цим от архітектурним бумом величезним не вистачало робітників. Була біржа праці, де вони як офіційна організація повинні були набирати людей, і ці люди якби працевлаштовані, з кожним з них був особовий контракт по тих часах. От, скільки повинно оплачувати їм за офіційну там роботу в зміну, яку вони виходять, сверхурочні скільки повинні бути, або якщо формується третя зміна от, з тих же робітників. Тобто ці проблеми вони одразу повинні були оформлюватись в контрактах. Але виходило так, що таких людей на біржі праці не вистачало, і «Укржилсоюз» просто в обхід цієї організації, що було порушенням норм законодавства на ті часи, наймав людей, які не професійні там робітники з точки зору будівельної праці, і вони щось там робили. І так було не тільки у них, а скрізь, тому що ну, просто Харків будувався весь, тому були величезні проблеми із цим. Да, до речі, після війни, коли будинок постраждав, то його той же Ігнатовський, оцей будиночок з іншого фасаду, вже постраждалий в фотографії десь з серпня 1943 року. От, і саме от той же архітектор планував новий фасад. Дуже несподіване якби його рішення. І я думаю, що все ж таки перший фасад був під великим питанням, що саме це Ігнатовський був. Але всі дослідники один в один пишуть, що саме він його розробляв.
Дійсно, він цій організації числився проєктувальником, але я більше так мене перетяжує, що автором проєкту першого все ж таки був головний архітектор цієї організації, який доволі мало відомий у Харкові, це Дмитро Григорович Торов, архітектор, який походить з України, з Мелітопольського повіту, з родини купця. Він професійний архітектор, художник-архітектор і працював здебільшого у Києві. У Києві зберіглись один із будинків, його стоїть на Хрещатику, так що він доволі такий відомий. І цікаво, що він в Академії художеств в Петербурзі закінчував ще педагогічні особові курси. І у декількох таких жіночих, здебільшого, закладах учбових київських викладав малювання. У Харкові він з'являється якраз з цією організацією «Жилсоюз» і багато чого спроєктував, але це прізвище, ви тільки нещодавно воно починає повертатись, бо дійсно будинків, мабуть, 40-50, які були спроєктовані саме ним або під його керівництвом. Тут чому «Жилсоюз» пішов на дуже великі затрати для себе, запросивши його з Києва. Тобто було багато простих архітекторів, простих проєктувальників, там чертежників, да? Тобто було вдосталь, да, у Харкові. Але їм потрібен був класик, да? Класичний архітектор, який би виправляв їхні вади. І Торов дуже добре вписався у цю харківську організацію, от, а там, де він чогось не знав або не міг сам запропонувати, то він запрошував консультантів, яким довіряв. Взагалі-то перший будинок конструктивізму, який мене зацікавив здебільшого, це жилкооп «Дзержинець», який на сучасній вулиці Багалія, тодішній там технологічній, от, вулиця, або спочатку вона ще була Бісерівська. Цей дзержинець замовлений був ГПУ для того, щоб побудувати сучасну будівлю. В ті часи взагалі ГПУ не вистачало квартир для більшості співробітників. І треба було щось таке і нове, і цікаве, сучасне. От. І кажуть, що ця будівля, вона виглядає як серп, хоча в проєктувальних документах жодної згадки про те, що ця будівля нагадує серп, немає. Є доволі багато інформації про те, як це відбувалося. ГПУ десь місяць шукала тих людей, які б, не людей, а організацію, яка б взялась би за ці роботи. Здебільшого, жилищні ці житлові кооперативи будівничі, вони струхнули. Тому що, ну це ж ГПУ, щось не так зробиш, там тебе посадять на Соловки вишу чи ще щось. От. Тобто це був один момент. Офіційні структури були всі зайняті. І коли ГПУ звернулося для того, щоб їм виділили якусь структуру для будівництва, то їм нічого не дали. Я б, може, не так би на цей будинок би дивився, якби у мене не було мого друга В'ячеслава Горбоносова, який, як людина, займається зараз в ЗСУ, а так-то взагалі він був ріелтором. І от він по цьому будинку теж бував, але він поглядав на нього зі свого боку. І от в один із днів ми з ним вивчили цей будинок досконально, от, обходили там скрізь, от, хоча начебто все було зачинено. От, і саме от тоді я трішки в нього закохався, хоча коли ти заходиш там на зворотню сторону його, ну та, це жах. Ну і взагалі велика кількість таких сучасних вад, да, скажімо, там балкони, які взагалі там не повинні бути. От.
там оскління було замінено в багатьох місцях. Ну, тобто дуже шкода саме цей будиночок. Ну, з іншого боку, і всередині теж не все так добре, особливо, коли ти там ходиш по там коридорам боковим, да, які наскрізь проходять. Тобто, коли цей будинок проєктувався, то от якраз архітектор Торов, він взяв побажання ГПУшників і зробив цей проєкт. Тобто там повинні були бути квартири, дитячий садок, яслі, солярій, столова, зимова, столова літня, окремі кухні, надсучасне обладнання, сантехніка надсучасна. От, повинен бути свій клуб, своя там система опалення. Ну і всі кімнати і всі коридори були повинні бути в паркеті. В окремих місцях повинні бути плитка, да? І ще і до цього ж ліфти. І от коли розпочали роздивлятись перший проєкт, то ГПУшники вирішили переробити його, тому що начальнику потрібно було зробити велику квартиру. От. І це перше. По-друге, почали переміщати деякі приміщення. Торову це дуже не сподобалось, і, можливо, там були такі співбесіди, які там могли призвести до будь-чого. І він запросив Лінецького, архітектора, вже тоді доволі відомого, на те, щоб він проконсультував, що можна змінити в проєкті, і його, те, що він запропонував, воно увійшло у фінальну стадію проєкту. Головне, що він, його пропозиція була, це зробити таку башту кутову, в якій на першому поверсі розміщувався дитячий садок, на другому поверсі розміщувався яслі, на третьому поверсі зимова столова, на четвертому кухня, на п'ятому зимова столова з виходом на веранду, ну і там же ще й солярій. Дуже такий цікавий момент, що квартира того ж начальника, вона настільки змінила проєктувальні роботи, що прийшлося переміняти доволі значну кількість квартир для співробітників, і співвідношення трьохкімнатних і двокімнатних воно змінилось. Єдине, що Жилсоюзу було дуже добре працювати над цим проєктом, тому що всі, буквально всі необхідні будівельні матеріали знаходились одразу. Ну, майже одразу. Тобто, там паркету не було взагалі у Харкові. Він вже був розписаний там на роки вперед. Але їм знайшли. Там, коли виявилося, що немає плитки необхідної, бо теж вона вся була розписана, теж знайшли потужності і зробили. Жилсоюзу нічого не залишалось, як робити велику таку роботу по пошуку працівників. Ну, тут вже прийшлось брати всіх офіційно. От, і дійсно, ця будівля, вона доволі вдало вийшла, доволі швидко вийшла, тому що цемент, який там потрібен був на все будівництво, його привезли одразу. І Жилсоюзу прийшлося, щоб він не пропав, частково перебрасувати його на інше будівництво, тому що він би був би страчений, а це було б вже ж небажано. Загалом будівля виглядає сьогодні доволі привабливо. Ну, її можна розглядати тільки взимку. Якби ще вона була такою пам'яткою, її би не дозволяли вішати ці
вікна, які ми бачимо тут. От. Була проблема єдина із ліфтами, які не одразу були скориговані вірно, їх прийшлося переробляти. От. Тоді один лифт обходився в приблизно 20 тисяч рублів. Ну, це зворотний бік цієї будівлі. От, і ми бачимо, які там є вади при цьому будівництві. От, ну, що ж, зато я думаю, що деякі сучасні харківці, які живуть там, вони мають доволі такі серйозні не проблеми, а взагалі більше привабливі сторони. От. Ну, це такий коридорчик, який поєднує всі під'їзди цієї будівлі. От бачимо, що внизу паркет пофарбований фарбою. Ну, це дуже така дурниця. Ну, а знову ж таки, внутрішні фасади, вони опинили щось там. А. Ось. Не дуже десь оформлені, але от прийоми, там, двері. До речі, з дверми теж були проблеми, тому що лісу для Харкова такого, що вже будівельного, завжди не вистачало. От, скажімо, в своїй будівлі Жилсоюзу вони поставили в деяких місцях двері, які потім прийшлося замінювати, тому що вони були сирі. І тут теж було здебільшого сирі двері, тим більше бачите, які висота їх. От, інколи це їх там повело в одну чи в іншу сторону, але все було виправлено, тому що все ж таки знайшли і добрий ліс, і все переробляли, ну, інакше і бути на той час не могло. Дуже класна така атмосфера на цих прийомах, тому що ми бачимо, що збереглись ті самі візерунки, якщо таких можна називати. Тобто все таке серйозне. Да? І от Жилсоюз після того, як вони зробили будівлю для ГПУ, то до них почали звертатись і інші організації. Ну, ця історія для мене більш така печальна, тому що ми бачимо в кут вулиці Пушкіна, Ярослава Мудрого, Григорія Сковороди і Пушкінський в'їзд. Ну, його, мабуть, перейменували теж, я не пам'ятаю в кого. Це так званий житловий кооператив «Комунальник». Цей комунальник йде майже від Григорія Сковороди і до самої вулиці колишнього Артема, зараз Алчевських. Так от, чому для мене це прикра історія? Тому що тут стояли два будинки самого відомого німця Максельмана Христиановича Гельферікса Д, які були якраз перед цим знищені і передані під будівництво цього комунальника. Ну, він взагалі будувався з там будь-чого, да? Тобто ця комунальні служби міста, вони весь час щось придумували нове, і Жилсоюзу з цим проєктом, ну, просто не пощастило. Вони вирішили, що на першому поверсі будуть розміщені сучасні там магазини. От. І вони повинні бути там спеціальної там конструкції. Але коли почали прораховувати проєктувальники Жилсоюзу, як це буде виглядати, то виявилося, що треба змінювати. Комунальники змінювати не хотіли. Ну, врешті-решт, що їх зупинило? Зупинила їх вартість скла. На той час великі скляні об'єми коштували дуже дорого. По-друге, дуже була велика кількість втрат під час перевезень цього скла. І тому ми бачимо скління здебільшого на всіх будинках того часу, воно не дуже велике, саме тому, що дороговизна цього великого об'ємного скла.
Ну і десь вони там щось погодились, а потім ще по розбудові були дуже багато проблем з цими комунальними службами в строках, тобто їм хотілося якомога швидше побудувати, але вони не могли забезпечити будівельними матеріалами. А оскільки це кооперативне будівництво, то от Жилсоюз, він якби брав на себе функцію, що він буде виконувати всі свої обов'язки по будівництву тільки в тому випадку, якщо будуть постачатись там окремі матеріали. Да? Ну і от, скажімо, теж вони завезли цемент у великій кількості, а його стільки було спочатку не потрібно, дівати його нікуди. Тобто він там під відкритим небом. Ну, просто дурниці такі були, і нічого з тим не поробиш. Потім теж таки вони вирішили свої будівельні матеріали охороняти самі, тобто місто. Але з цим не впорались. Міліція там ніякого слідства не проводила. Ну, тобто весь час якісь проблеми були із з цим будинком. Подалі, коли вже ця будівля була закінчена, перша та черга, то комунальник, по ідеї, міг залишити і цю структуру будувати далі, і, можливо, так воно і було, але ніяких свідоцтв на це немає. Можливо, що вони все ж таки змінили свого будівельника, тому що була дуже велика кількість скандалів, яку розбирались там і на партійних комісіях того часу, а ну, там в парткомісіях були інші проблеми, тобто вони не вважали, що це дуже там пріоритетні моменти, і могла перенестись одного разу, засідання переносили більше 3 місяців. І будівництво, ну, якби йшло своєю там чергою, але якісь там проблеми не були вирішені. Паркету, до речі, так вони не дочекались. І перші квартири, вони були вкриті дошками. Ну, що там начальство тодішньому не дуже там приваблювало, а от комунальні служби, ну, потім частину віднайшли. Теж ми цей будинок, мабуть, вивчали з В'ячеславом, але фотографій саме у мене, внутрішніх його там під'їздів, немає. Ще один цікавий будинок у Харкові, який взяв на себе Жилсоюз, це будинок Гіпрошахта, який на вулиці, перехресті вулиці Алчевських і Вісніна. Ну, мабуть, Вісніна зараз по-інакшому називається. На той час вона називалась проєктувальною. Цей будинок дістався як там по нащадкам цьому Жилсоюзу, тому що перша організація, яка займалась будівництвом, от, вона була належала такому службовець Укрсільбанка. Але грошей у Сільбанку не вистачило. От, і вони його покинули. І тут Гіпрошахту було потрібно мати квартири для іноземних спеціалістів, зокрема Сполучених Штатів Америки, ну і для себе теж. І вони вирішили викупити цю будівлю і закінчити її. Шукали виконавців, більш-менш вільними були Жилсоюз, звернулись до них. Коли Торов прийшов на це будівництво, він жахнувся, тому що тут ну, взагалі було безліч вад. В деяких місцях вже була, були побудовані і дахи, а більшість цього будинку не мала там і стін. Ну, ця центральна частина була забудована до 4-го поверху, ну і вирішено було в багатьох місцях розібрати частину цих будівель, потім розпочати нове. І тут розпочали, звісно, великі проблеми. Тобто по строках Жилсоюз повинен був закінчити там майже в півроку і розпочати негайно.
Але враховуючи ці розбори, от, і старі вади першого проєктованого будинку, то вони не встигали, не вкладалися ці терміни. Далі пішла яка історія, що вже приїхали американці. Американці живуть в готелі, причому не в самому там кращому. От, умови погані, вони репетують, весь час там виставляють претензії. От, гіпрошахт виставляє претензії Жилсоюзу і йде, ну, по суті, суцільна війна за те, щоб закінчити як можна скоріше. Врешті-решт вирішили, що ладно, там якусь кількість квартир віддамо цим вже закінченим американцям, вони їх розпочинають селити, але ця будівля була не закінченою, ну, з усіх сторін, в тому числі величезна кількість будівельного там мусору по і всередині будівлі, і по вулиці, і не можна було навіть і асфальтовані тротуари зробити, тому що заважав оцей будівельний мусор. Сама будівля була в будівельних лісах, і по цих будівельних лісах американцям почали залазити воріжки, от, ракли, от, які там в них постійно щось крали. Тоді що вирішили? Оточити цю будівлю величезним забором, парканом, з рядами колючого дроту. І, ну, американці відчули на собі радянщину в повному обсязі. А, до речі, взагалі тоді було так вже розповсюджено, що більшість цього обладнання, яке стояло в будинках, ну, зокрема те, що будував Жилсоюз, вони привозили американські там або німецькі якісь там пічі, газові там ці духовки, комфорки, всі ці моменти, які пов'язані з сантехнікою теж, але воно приходило побитим, потім пограбованим із при прогрузках, розгрузках, і весь час не вистачало. І вони почали там те, що було в різнобой, комплектувати самі, а фірми були різні, воно одне одному не підходило, весь час ламалось. Потім якісь деталі, які повинні бути в там печах, їх не вистачало, то вони ставили виробництво Радянського Союзу. Все це не витримувало, забивалось. От. І доля тих американців, вона мені невідома. Тобто, що там з ними сталося, чи виїхали вони з тої будівлі, чи не виїхали. Відомо тільки, що деякі американці розірвали контракт, ще перебуваючи в готелі. Тобто, вони не дочекались своїх квартир. Да. Значить, ще один, самий, мабуть, яскравий будинок, яких багато дуже у Харкові, да, ну це той же гіпрошахту, це будинок общогражданський російською, от, на Чичибабіна 5. От більшість забудови так званого Загазпром'я – це Жилсоюз, про що не дуже багато дослідників взагалі розповідає. Ну, тут вони вже будували, як там можна швидше, і будь-як, і з будь-якими матеріалами. Ви тут зустрінете і цеглу, і ракушняк, і будь-що ще. От там, де не вистачало, добудовували дуже в такому все швидкому ритмі. Ну, цей був перший, да? Як з'явилась ідея долучити Жилсоюз до цього проєкту. Поруч у них був кооператив, який вони будували дуже так якісно, швейник, і там була ж їхня контора будівельна, тобто вже була будівельна площадка, тобто все можна було використовувати для будівництва. По-друге, ще одна організація, яка мала взяти цей проєкт, вона не дуже хотіла за нього братись, тому що
вони розуміли, там начебто це банк теж, да, міський, і там будуть гроші, але їх не було. І якимось чином попередня організація про це дізналась і відмовилась. Залишився Жилсоюз, який і взявся за цю роботу. Де що ж таке? Да. Дуже прикро, що Торов, який спочатку проєктував такі, такого роду будівлі, прийняв вже в останню чергу цей проєкт. А до цього його проєктував його спеціаліст, архітектор Покорний. Начебто всі будівельні матеріали були в них в наявності. Та знову ж таки втручились терміни. Цей будинок на 100 квартир, він став прикладом того, майже як не треба будувати, але інших варіантів не було. І подалі всі замовляли Жилсоюзу, тому що будівельний майданчик тут поруч, у них все налагоджено, все вже поставки. От, і вони забудували безліч це навкруги. Існує доволі цікавезні матеріали стосовно цього будівництва. Як особливо мені подобається, що один із прорабів якось вийшов наверх на це будівництво і побачив, що внизу ж там стоїть передмістя колишнє, яке називається Піски, да? Там, де Пантелеймонівська церква. От. Ну і туди там нижче стара Нова Павлівка, селище Мігріне, тобто це, що от вздовж Клочківської з лівої сторони, якщо їхати з центру. І він бачить, яке там активне будівництво йде. Просто неймовірно. Всі почали щось будувати. І дома там, і сараї там вкривають металом. Там, ну. Він туди пішов, продивився про це. От, написали заяву в міліцію. Міліція спочатку не зреагувала. Тобто, ну і що, контролюйте. От, промислової міліції вже давно Жилсоюз не довіряв, якраз приводу того, що вони самі в крадіжках приймали участь. І от вони, значить, почали писати скарги, і вийшло так, що вони пішли по цих забудовах на Пісках, на Новій Павлівці, на селищі Мігріному, і збирали у людей матеріали, особливо, якщо вони залишались з їхньою там маркировкою, так і інше, у них не було ніяких документів, де вони взяли. От, частину повернули. І оце опис цього повернення, як це відбувалось, да, тобто це доволі цікавий момент, тобто ніяких там судів, ніяких штрафів, просто їм важливо було зібрати, повернути назад частину своїх будівельних матеріалів. Більше ніде я такої ситуації не зустрічав. От, я думаю, що це окрема тема для якогось там юридичного дослідження. От. Ну, це той же будинок з різних сторін. От, теж ми були разом із В'ячеславом Горбоносовим. Доволі вдало ми тоді обійшли майже всі там під'їзди, ну, хоча вони всі однакові. Ну, бачите, яке це так, воно не дуже на екрані показано, в комп'ютері воно було б краще, що будувало там будь-як. От, дуже вузькі прийоми, отакі страшні ліфти. От, куди боязно було входити, я так думаю, що як там люди користуються, я не знаю. Ну, це розбивка вікон. От, так що такий цікавий приклад будівництва, на якому можна було б дійсно показати всі проблеми, які існували на той час у Харкові при от саме виконанні цих робіт. Ну і я що хочу сказати, що у нас взагалі дослідники от архітектури, які здебільшого працюють над конструктивізмом, не дуже вивчають такі будинки, які десь там вдалечині, там окремі, або не підпадають під статус пам'ятки,
але їх дуже багато, і вони там цікаві по-своєму. От, скажімо, я знаходив там будівлю там прачечної, да? Там окремого дитячого садочку, які існують до сьогодні, є планування, і воно доволі цікаве, передове. Тобто не те, що даже будувалось там у 70-80-ті роки при Радянському Союзу. Тобто мені це більше подобається, там більш продумане все. От. Або там ще я досліджував таку себе майстерню ГПУ, да, там, де або ремонтували, або виготовляли якусь спеціальну зброю. От, мені це зацікавило, тому що там виготовляли, скажімо, для спецоперації, тобто для таємних там вбивств. От, і все це вироблялось у Харкові, цій майстерні, вона існує до сьогоднішнього дня. От, або, скажімо, військових об'єктів. Військові, до речі, спочатку не дуже хотіли, щоб будівлі були в стилі конструктивізму, але вже коли так підійшло до виконання робіт і щоб затверджені любові проекти, у них були свої будівельні організації, то їм було потрібно якось підлаштовуватись під от міські якісь установи, і от фахові спеціалісти військові виявилися невдалими, прийшлось їм все ж таки звертатись до таких організацій, як Жилсоюз. Ну і от мені дуже цікавий приклад. Чому він мені цікавий? Тому що я живу на території цього забудови старої, от 30-х років. Це такий собі був городок ПВО. Тобто я чому закінчую? Тому що нас сьогодні дуже непокоїть протиповітряна оборона і України, і Харкова здебільшого. Ну от, а це був такий окремий городок, який на сучасній вулиці Космічній існував. Там був свій клуб, було житло для офіцерів, були там всякі пральні, от, і дитячий садочок потім добудували. А це була казарма. Вона стоїть майже так само, як сьогодні мій будинок. І от я думаю, що там, мабуть, після Другої світової використали фундамент для того, щоб побудувати вже сталінську будівлю. А так от вона виглядала на 1934 рік. Ну і на цьому я хотів би закінчити свою розповідь. Єдине, що ще раз хочу вам нагадати, що треба, якщо вам якась цікава тема, не читати попередніх дослідників, а писати все самим, відшукувати нові матеріали, тому що ну, довіряти ну, просто неможливо. Все перекручено, перевершено, якісь там моменти, які були з догадками, вони стають просто вже описами на декілька сторінок. Самий останній, це от я зараз закінчую книгу, яка піде в друк, «Сковорода в місті мудрості Захарполісі», тобто в Харкові. І я все ж таки вирішив залишитись на тому одному такому шматочку, де йдеться мова про Лису Гору, да, і про цю легенду. Розпочиналась вона з того, що дослідниця Ніжинець виставила спочатку тільки фотографію залишки хати, де на Лисій Горі жив Григорій Савич Сковорода. Потім, у наступну, вже через там 8 років, вона додала вже в тексті сторінки одну строчку. А до цього часу зберіглась хата, де жив Сковорода на Лисій Горі. Під час, коли він там преподавав в колегіумі. А потім ми бачимо вже сторінка, дві, три, і вже наукові конференціях декілька сторінок і підводять під ці всі різні там докази, яких взагалі не існує. Так от і майже у всіх наших історіях. От, я скажу, що сама прикра історія для мене про конструктивізм – це те, що ніхто справжню історію побудови «Газпрому» не написав. Вона така, тільки парадні сторінки.
А більшість її, але які імена про цей «Газпром» пишуть, які імена, які там втручались в реставраційні роботи, але от, а історії нема. Справжньої історії немає. До речі, що цікаво, от коли цю будівлю почали вже фундаментні роботи розробляти, а потім ще під клуб, і коли клуб почали розбирати, то значить, робітники, які будували «Газпром», вони проживали тут аж на Космічній. І була величезне ретірадне місце, ну, тобто уборна. І з нього Жилсоюз вивіз 24 тонни навозу чоловічого. Так що цікава історія оточує нас навкруги. Я живу в тому місті, де жили робітники, а потім на сучасне на той момент ПВО. Дякую вам за увагу.